Ми тільки гралися з тобою. Душа коханням не цвіла, а за широкою рікою тремтіла голова і мла. І ми пішли туди, обоє, рожевий ранок зустрівать. Гуділи вітрові гобої і пахла росяна трава. Пустило сонце гострі жала, ти пісні зачала співать, і піснею причарувала мене веснянку степова. Тоді любов, як сніп горючий, що мчиться в колесі згори, і купала осіває скручі, шалено вибухла і горить. І з того часу, мов примара, іду я за тобою вслід. Над нами громовиць отара, а поміж нас тернистий глід. Поперед мене легко крила удалеч полонула ти, хотів би стать, і вже не сила от тебе очі відвести. Не знаю, що це, щастя, мука, цей весняний трояндний герць. Я тільки знаю, що розлука чиєсь розіб'є з наших серць. Ми вже не граємо з тобою, і туга коло уст лягла. Скажи, що робиш ти зі мною? Куди мене ти завела?